На 49% збільшили вартість оренди за тимчасове користування місцем розташування рекламних засобів для підприємців, які займаються зовнішньою рекламою у Луцьку. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету ще наприкінці лютого. Це обурило людей, і вже сьогодні вони прийшли на чергове засідання виконкому із проханням внести зміни до даного рішення. Що вирішили, знають мої колеги. Підтримати підприємців прийшов радник голови облдержадміністрації Тарас Яковлев. Він, як доповідач з цього питання, просив членів виконкому внести зміни до свого рішення. У ньому, зокрема, йдеться про збільшення базового тарифу на розміщення зовнішньої реклами, що перебуває у комунальній власності. Обурює те, в який спосіб це рішення ухвалювалося членами виконкому ще 21 лютого, каже чоловік. На одне із засідань виконавчого комітету за день до самого засідання з слова внесли в порядок денний проєкт рішення, і цим проєктом рішення збільшили вартість підприємцям, ну, скажімо так, збільшили податок в 2,6 рази. Тобто не спитавши в них, не поговоривши з ними про це, не вияснивши, чи це взагалі для них підйомна ціна. Ну, і про це підприємці, які займаються зовнішньою рекламою, знали просто засоби масової інформації. Ми маємо ситуацію, через яку всі 130 підприємців, які займаються зовнішньою рекламою в Луцьку, просто будуть банкрути. Кому перейдуть ці борди, я не знаю. Я гадаю, що це зроблено спеціально для того, щоб забрати їх в чиїсь одні руки, щоб контролювати цей бізнес одному комусь одноосібно. Об'єкти зовнішньої реклами у Луцьку варто впорядкувати, але це потрібно робити з прозорими правилами гри, каже Світлана Свереда, керівниця приватного підприємства. Ці ціни вдарили по цілій галузі. Ціни, якщо брати по наших містах, які є на Україні, вони є різні. Ми в грудні місяці були дорожчі від міст мільйонників. Рекламщики – це не просто борди, це не просто рекламні конструкції, це певні зображення, це люди, які мусять це поклеїти, їм треба, а з 1,50 у нас починаються висотні роботи. В більшості бордів у нас починається нижня сторона борда від 3,5-4 і вище метрів. Тобто там тільки має бути спецтехніка, це небезпечно, людей треба вчити, людям треба платити нормальні зарплати. Це таким чином віджимається цей бізнес. Небо не видно за бордами. І 4 роки підприємці сильно так просто страждали невиносимо, бо збільшена була вартість на 300 чи 400 гривень до кінця року. Керівник комунального підприємства «Луцькреклама» каже, протягом 4 років підприємцям надавалася знижка до 40%. За цей період міський бюджет недоотримав майже 7 мільйонів гривень. У той час, як рекламний бізнес активно розвивався, розповідає Олександр Ковальський. Настав час, коли можна застосувати і підвищення до базового тарифу заради того, щоб наповнити бюджет, який має дефіцит на наступний рік. За 2 місяці цього року підприємці заборгували «Луцькрекламі» за розміщення рекламних металевих конструкцій майже 500 000 гривень. У підсумку ж члени виконавчого комітету не підтримали проєкт рішення, запропонований радником голови облдержадміністрації Тарасом Яковлевим. Це питання розглядатиметься ще й у суді. Відповідний позов подали підприємці.